По держзакупівлям. Ми в минулому році з вами прийняли закон разом з нашими європейськими партнерами, який, в принципі, наближений до тих стандартів, які є в Європейському Союзі. На жаль, не все те, що працює в Європейському Союзі, працює в Україні. І тому такий пакет законодавства треба адаптовувати. Що прошу Міністерство економіки? Зробіть просту річ. У нас же по законодавству Міністерство економіки відповідально за реалізацію державної політики у сфері державних закупівель. Перевірте, будь ласка, ключові державні компанії і ключових розпорядників бюджетних коштів, наприклад, на предмет закупівлі пального. Які ціни? Міноборони, Національної гвардії, в Укрзалізниці, в Міністерстві охорони здоров'я, в державних аеропортах. Давайте багато не будемо робити. Давайте зробимо саме просте. Бензин між А95, він і в Африці А95. Ну, давайте подивимося, по чому цей бензин різні замовники в той самий період часу закуповують. Якщо ми їх не візьмемо до відповідальності, і це може, повинна бути функція Міністерства економіки, в першу чергу в публічній площині, то будь-який закон, який ми не приймемо, вони все одно будуть його обходити. Те саме стосується електронних закупівель. Нам не вдалося переконати наших європейських партнерів рік тому, що електронні закупівлі потрібні. Зараз, Богу дякувати, вони вже самі дійшли до цього. Тобто закон вносити і приймати по електронним закупівлям.